п'ятницю у програмі «Ранок на Скіфі» із 7 до 9.30. На календарі весна. Чи теплими будуть перші весняні вихідні, знає Антон Коломієць. Вітаю вас! Розпочинається новий весняний день. Я бажаю, щоб він був у вас успішний і хочу запевнити у тому, що сьогодні буде сприяти цьому навіть погода. Ви вважаєте, що головне в житті – це займатися тією справою, яка дійсно до душі, але досі не знайшли себе? Тоді професійний гороскоп для вас. Близнюки – область їх діяльності – все, що так чи інакше пов'язано з комунікацією, добуванням відомостей, формулюванням інформації. Ті, хто отримує субсидію вперше, кажуть, що ця процедура виявилася для них надто складною і незрозумілою. Літнім людям доводиться заповнювати заяви через чудо-інтернет або надсилати запити поштою. Як працює спрощена система у Херсоні, розкаже спеціаліст Світлана Ястремська. Досі не знаєте, що подарувати коханій на 8 березня? Наші журналісти вже склали топ найочікуваніших подарунків. Весняні квіти – це квіти, які першими радують наші очі навесні. Як підготувати городні квіти до сезону та доглядати за ними, розкаже натураліст Галина Палічева. Це найкраще рослина, воно антибактеріальне, воно вот такое впитує всю негативну енергетику. Святкуватимемо весну разом із зразковим ансамблем «Орхідея». Ви не запам'ятовуєте одразу ім'я співбесідника та важливі дати? У вас погана пам'ять? Є методики, як її покращити. Про них розкаже тренер-практик Світлана Соловей. Шановні чоловіки, ви досі не знаєте, чим здивувати кохану? Вчіться робити солодкі тюльпани із командою Пирогової, пирог і торт, Дроздовою Юлією та семибратньою Наталією. Ви – жінка запрошення до щастя чи небесна кара і каприз? Свій етюд-роздум на цю тему представлять вихованці Народного дитячого театру «Арти Ідея». Букет із цукерок – це чудова ідея, якщо ви хочете зробити оригінальний подарунок близькій людині до свята або без приводу. Навчить його робити керівник святкової агенції «Веселка» Тетяна Романча. Ведучі програми – Олена Юдіна та Роман Чухалов. Ой, дякую, Ромчику, спасибі. Це для тебе. Я хочу сказати, ти прекрасна, як ці цвіти. Yes, я сказала це. Да? Да? Точно? Да. Я просто думала, що я прекрасна, як мінімум, як золотий браслетчик, саме тобі.